Юлія Хандожинська, «Яблука від Миколая». Одного зимового ранку, десь так у грудні, два коники стрибали на дворі. Один був гнат, бо кольор був його темний, коричневий, аж чорний, а інший сірко, зрозуміло чому, бо сірий, тільки грива руда. Підскакували коники високо по першому сніжку, брикалися, що тільки їх хвости й теліпалися вище голови. Веселилися і сміялися, аж вхукалися. Коники так гралися, що не помітили, що майже на дорогу вибігли. А от гратися на дорозі – то є небезпечно. Хай ти хоч коник, а хоч і ведмедик. Аж раптом побачив гнат велике червоне яблуко на снігу. Озирнувся і побачив неподалік дідуся у червоній шубі з мішком за плечима. А у мішку дирка, і звідти яблука сипляться. «Егегей!» – закричав коник. «Ви загубили яблуко!» І швидко вхопивши яблуко, поніс перехожому. «Ех!» – про себе зітхнув сірко. «Краще б ми його тихенько з'їли!» І помчав за братиком. Ну, дуже вже те яблуко гарненьке було. Перехожий зупинився, простягнув руку в мішок і дістав звідти ще одне яблуко. Загадково посміхнувся. «Пригощайтесь, малята!» – промовив він. «Дякуємо!» – зраділи коники, а дідусь миттєво крутнувся і зник. Тільки й яблука залишилися у хлопців перед очима. «Егей, Гнат, сірко, ви де?» – почули раптом вони голос. «Ой, швидко, ти чуєш, мама нас гукає!» – промовив сірко. І побігли коники додому, бо то вже був вечір, і до хати давно пора було йти. Трошки вони загралися. Сірко ще по дорозі своє яблуко почав кусати. Ох, і смачненьке воно було! Всім яблукам яблуко! З'їв його швидко, тільки облизатися встиг. А Гнат своє яблуко приберіг. Він хотів ним помилуватися та зранку посмакувати, бо то ж така дивина яблука у грудні. І поклав його під подушку. Та от біда, поки ходив руки мити і зуби почистити, то сірко яблуко хап! «Ой, відкушу шматочок, такі ж ті яблука добрі!» – буркнув сірко сам до себе. Кусь і зупинився вже тільки як качанчик лишився. Швидко заховав його під подушку, ліг і заплющив очі. Так коники і заснули. Зранку проснулися хлопці. Гнат встав і зирк під подушку. Ой, диво дивне! А там замість качанчика цілих два червоних яблука. «Миколай! Миколай приходив!» – зрадів і сірко. Зирк під подушку, а там різочка довга лише лежить. Зітхнув він тяжко і промовив. «Вибач мене, Гнате, я вчора твоє яблуко з'їв, а тобі не сказав. Я був неслухняний, от мені Миколай і приніс різочку». «Звичайно, братику, я тобі вибачаю, то дрібниці, я теж буваю вредненький. На, тримай!» Протягнув йому одне із своїх яблук, і хлопці весело побрикали на двір. Кінець! Підтримайте казочку своєю вподобайкою, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!